Там Марс вроде. Так как у меня БМВ было. Это все, что я понял. А по морду на японце похоже. Всем добрый день! Добрый день! Підходьте, будь ласка. Конечно, це ж це там стоїть. Сейчас я вам усіх представлю. Ну, мене ви дуже знаєте. Значить, сьогодні до нас приїхали в Яланець. Тихенько, хлопці, тихенько. Хлопці, де ви пообщалися? До нас сьогодні приїхали в Яланець депутати обласної ради, члени комісії з питань екології. Каражей Олександр Михайлович, Олександр Миколаївич, Казюка. Представтеся. Управління екології обладміністрації МАЗ Дмитрий Анатолійович. Виконувач обов'язків, начальник управління. Ні, заступник. Начальник теж в нас є. Юрій Всеволодович Крет, депутат обласної ради, член комісії. Олександр Олександрович Бондар. Олександр, ну поверніться до людей, ну що ви? Для приличия. Олександр Олександрович Бондар, теж депутат і теж член комісії не цієї, але планово-бюджетної. Значить, люди приїхали для того, щоб розібратися в ситуації, щоб вислухати одну сторону людей, які, на жаль, незадоволені ситуацією, яка склалася з сонячними батареями на території. На жаль, звісно, на жаль. Тому що треба всі питання вирішувати по миру і знаходити завчасно компроміс, а не зводити людей... Що не зробила місцева влада. Правильно. А не зводити людей Обами. Це на жаль. У нас війни і так вистачає. Тому треба знаходити порозуміння. В усіх питаннях треба знаходити порозуміння. Тому я, на жаль, запрошували, ну не приїхала районна влада до вас. А і Фіолітова. Не доїхали. Як Зеленський каже, і Фіолітова. Не їх чи не треба? Да. Звісно, визивали. Хай їдуть до людей, хай їдуть до нас. Як це не треба, хай їдуть. Знали, знали, вони в Москву. Бардак же Києва. Ні, люди, це та влада, це вони так людей люблять. Шановні, давайте вислухаємо вас. Відповідальний працівник, позвоніть Богданцеві, скажіть, що люди просять, щоб приїхав і Богданцеві, щоб приїхала Гуліна і щоб приїхала Баденко. Ну вона ж тільки що була там. Була. З Лівіком, так, да, ходять. Та на що той Лівік? До виборів готові. Вже вкрав 5 мільйонів. Оцим займається Лівік якраз. Якщо ви не знаєте, це депутат. Так, да, це Лівік. Він цим займається. Це його? Його. Так, да, його. Батарейці, як це так, що людей вже забрали? Його подачі все. У Щербанях, це по все його. По закону скільки должна бути межа батарей? Він займається джерелами електроенергії. Та по закону, на жаль, 50 метрів. Ну. А весь закон це не влаштовує. А закон, що 50 родич, ось його засіяв. 50 метрів родички, а тут поміряйте, подивіться, де там 50 метрів родички? Хто мій родич, кажіть? Руденко Сергій. Значить, Руденко Сергій. По-перше, мені далекий родич, але я більш впевнена, ми задамо питання селищній раді і прошу земельним ресурсом. Я вам що хочу сказати? Не тому, що мій родич, а тому, що на сьогоднішній день держава пороздавала всі балки, всі склони, не тільки у Яланці. Ми возмущаємося і плюємося по Куйбишевці, збиралися люди, теж на Руденка збиралися. Ми таким самим ділом, таке саме діло в Осіяцькому, скрізь усі пороздавали неугоддя. Всі пороздавали. І представте собі, що й недаром пороздавали. Тетяна Васильівна, справа в тому, що простим людям землі під вольтара немає закону. Подождіть, можна вибачте, по якому питанню ми тут зібралися? Давайте є питання глобальне, яке стоїть зараз. А те, що кого хвилює 2 гектари.
номер два. Є селищна рада. Громада не повинна за це вирішувати. Питання, люди не будуть стояти і ждати вас, поки ви вирішите питання. Я вибачаю, так. Я вибачаю, це перше питання. І мені все рівно. Хто тут засіяв? Кого це хвилює питання? Є селищна рада, йдіть і звертайтеся туди. Олічка, зачем зараз переводить до пусте в порожнє? Давайте по суті справи. Тетяна Васильівна, таке у мене таке питання. Чому дали землю без землі? Оці всі дали без громадських слухань. Чому дали все, позакривали всі роти? Я говорю, всі мовчать. Далі, по це, чому дали, чому є юридична адреса ось оцього конзаводу? Це раніше Совєтська, зараз Квіткова, чи якась там на цей. Чому це селищна рада не розглядала? Ми самі були на сесії, самі депутати говорили, що вони не голосували за це. А як вони могли не голосувати за це, якщо це вулиця Єланця? Це перше. Госплан. Як могли отдати в оренду на скільки років? Люди, наскільки я знаю, я чую, багато чого не можуть зробити, тому що немає генплана. Все, капець. А тут слухань ніяких. Все пооддавали. Це є незаконно. Ми просимо, допоможіть нам. Так. Це не можна. Ніхто, повірте. Я вибачаюся, Паша, минуточка. Це все скривається на сьогоднішній день, але селищний голова давайте ми трошки підождемо. Розпускає руки до жителів Єланця. Це знову питання. А так, був напад, було на неї написано заяву в Мацію. Ніхто, ні районна рада не розглянула, нічого. Був напад на жительницю Єланця. Ніхто ж не проти. На вас напад? На мене. Ця інформація була відеофіксація, все було. Наташа, Галина і моя мати зайшли в поселковий совєт. Там Люба Васильівна фізично напала на неї. Було на неї написано заява. Все замовчується. Васильівна, ми вам хочемо просто вказати те, що у нас така тут шайка, банда, які покривають друг друга, і нам, людям, простим людям, не дають можливості сказати щось. От дивіться, ми чого пішли у селищну раду? Тому що, знаючи, що оце конзавод, а раніше елітні коні продавалися десь за кордон, і не, ну, і у нас і за кордон. Значить, знаючи, що тут є юридична адреса, ми ж пішли куди? У селищну раду, на сесію просить депутатів, щоб вони просто-напросто, ну, отозвали своє оте рішення незаконне. А вони говорять, а ми не голосували. Ребята, ми не голосували, ми не голосували за ті. Ваше запитання зараз під'їде Ваденко. Питання, яке ви даєте, я вам просто можу пояснити, як должно бути по закону. Чого вони таке прийняли рішення, не послухавши людей, не спитавши їхню думку? Вам треба спитати з них. Вам треба спитати з них, зрозумійте правильно, чому депутати не приймали ваші рішення? Ваші депутати не приймали рішення і не голосували по той причині, що депутати вашої селищної ради, як і інших сільських, міських, селищних рад, мають право приймати рішення тільки по тим землям. Саша, я ж тебе не перекричу. Депутати мають право приймати рішення тільки по тим землям, які входять у межі населеного пункту. Дана ділянка, мені розказує влада, офіційно пише, в мене тут ціла купа переписки. Дана ділянка, влада говорить, що вона не входить в межі села. Я додаю розібратися, покажіть, де ваші межі. Правильно. Меж немає. Плану немає. А ЗБУ переляку вони тоді може заговорити. Хай дадуть межі. Мені дуже важко спілкуватися і знаходити спільну мову. Ось люди, я хочу показати протокол, Тетяна Васильовна, звініть. 15 чоловік їх, сільсовет і 5 охрани. І от протокол нашій, третя сходка у Зарі, 121. Всі проти. Понімаєте, проти 0. За рішення прийнято по цьому будівництву не на рівні області, не на рівні держави. Рішення прийнято на рівні району. На рівні Єланицької райдержадміністрації і Єланицької селищної ради. Тому коли люди кричали у залі, коли була сходка, кричали, що їх вони геть і вигнать їх, я піднялася і сказала, люди добрі,
їх не виганяти треба, а заставити, щоб вони виправили те, що вони накосячили. А вони сказали, ми вложили кошти великі, хто нам їх поверне? Ті, кому кармани попали. Понімаєте, що? Вопрос заключається в тому, що вас звели лобами і забудовником, і з тими людьми, да, з яких, да, забудовують, да, да, да. Забудовників, да, документи в порядку. Да. Ну та й що? А в нас в порядку. Куча непорядку. Ну, а вони в стороні. Угу. Ви лобами, да, вони, а в стороні. Вони в стороні. Так, тому, двох лобами. Я хочу сказати, що хлопці подали позовну заяву. В позовній заяві було чітко ясно написано вимога про те, що врахувати інтереси жителів. На жаль, я маю копію відповіді із Миколаївського окружного суду, ту, що отримав Володя, і ті, хто займався подачею цієї заяви. У цій відповіді чітко написано, що повернути заяву без розгляду, бо там є цілий ряд причин, чому вони не беруться до розгляду цієї справи, але одна із них, вона дійсно має серйозну законодавчу основу. Це упущені терміни подачі цієї заяви, тому що заява будь-яка подається тоді, коли не пройшло більше як 6 місяців з моменту події, яка оскаржується у судовому порядку. Тому я не знаю, можливо, юридична служба подивиться обласної ради, можливо, інші служби хай дивляться, як можна допомогти людям. Хоча, повірте, зовсім не потрібно суд, потрібна добра воля Єланицької райдержадміністрації, а її не буде. Єланицької селищної ради. Бабки взяли, які повинні зробити шаг назад. Ну і люди отсюди не підуть. Ніхто не піде отсюди. Хочеться лобами нас, то буде лобами. Ну, то, що тут порушення достатньо зроблено, ну, по процедурі надання цієї земельної ділянки, і, можливо, мутна якась тут ситуація, вона дійсно є. Рішення від громади в напрямку так званих забудовників, яке? Щоб вони взагалі отсюди зійшли? Так, щоб взагалі. Чи вони мають відступити, умовно, там? Ні, нам це не потрібно. Вони нам тут гайдять. Це наша земля, не потрібно нам. Щоб ми розуміли, яка ваша загальна позиція. Зелена зона, яка вокруг Іланця прилягає вдома, вона не розмагає. Це наш маленький бонус викормить гуску, козу, корову. Тобто компромісу на сьогоднішній день на відстані 100 метрів, 50 метрів немає. Компромісу нема. Ми будемо дороги перекривати, будемо по-другому поступати. Тоді те, що говорила Тетяна Васильівна, варіант їх декілька. Ваш суспільний спротив, це саме такий простий, дієвий, не маючи ніяких великих затрат, ви супротивляєтесь, не даєте, і в кінці кінців громада має як би перемогти. Другий законодавчий. Ви менш, хоча він законодавчо суспільний, ви дожні громадою прийняти певне рішення, звернутися до єдиного державного на сьогоднішній день органу, який виступає на захист державних і приватних інтересів, це українська організація під назвою прокуратура. Вона може в інтересах людей. Вони наші, вони не приймають такі заяви. Знаєте, що вона куплена все, ну раді Бога. Хоча я з вами погоджуюся, це законодавчо правильно, але там все майже рішається. Рішається. Не Бог, ну іноді милують. А скажіть, будь ласка, Вищий арбітражний суд має якесь відношення? Чи це до цього? Арбітражний, щоб ви розуміли, є процедура под розгляду справ. Є суд першої інстанції, це окружний суд, ну першої інстанції. Вони вже відказали. Потім є регіональний, ну він в Одесі, наскільки я там пам'ятаю, і є Вищий арбітражний. Вищий арбітражний без розгляду в першому інстанції не може розглядати. Він може тільки... Він розглядає рішення першої інстанції. Іде ступенька, одна, друга, третя, все. Поки ви не в перші сходи не стали, треті розглядати не будуть. Зрозуміло. Ну перший нам відказав, тому що не в компетенції. Другий окружний займається чепухою. Об'ясняю, отой термін, що з 18-го року півгода пройшло. Він пройшов. Ну, вони мені пишуть, є в машині документ. Там двоякость. Ілі з моменту
когда я узнал. А я узнал, у меня есть документ, официальное звернення в сельсовет и официальный ответ. Я узнал вот мою. То есть полгода нету. Ну, ви і претензія, що в мене немає електронної почти. Тобто кода електронної почти, а в мене його немає. Це все случайно. Сюди батареї везуть, охрану частну. Суд вертає діло і нас жмуть тут. Жмуть своїм сутками. Понимаете, всі грають поки на одну сторону, а ми остались самі. Прокуратура їх піддержує всі. Той ніхто, ніяких юристи, ніхто не хоче за це братися і діє вид, що нікому це не треба, і все. Тетяна Васильівна, а як же питання, ну таке, якщо... За Ахметовим бояться жалко. Це не Ахметов, перестань. Якщо немає держплану, Ахметов собі хіба це не підстава для того, щоб я хотів це все вирішити? Якщо немає слухань, вони знайшли невідчисна відсутність держплану, вони знайшли вихід, як дана земельна ділянка є пасовищем. І цією земельною ділянкою без меж, якби селищна рада робила, встановлювала межі, вона була б зацікавлена в тому, що там частина села, як називається? Вантишева. І ця частина села, що однозначно це включить так, у межі села. Межі. Так, стоп, а раніше ж це була зрозумійте, я не знаю, що було раніше, зараз меж немає. Якщо зараз меж немає, якщо меж немає, вони не мають право давати. Присовітую, все-таки зверніться до архітектури обласної. В них межі населених пунктів і перспективний розвиток, зважаючи на перспективний розвиток, тобто під розширення меж населених пунктів, є проекти. Проекти ми з таким столкнулись були по Березанському району. І я більш чим впевнений, якщо тут є вулиця, то в тих проєктах так є. Хтось би, хто із ініціаторів все-таки звернутися до управління архітектури, там ви підчеркнете і що все в порядку. Все в порядку в якому плані? Проєкт, в будь-якому випадку, в проєкті. Нема, той, нам просто його не дадуть і все, скажуть, так, це гроші, той ніхто не хоче, вони не хочуть. Хто звертався в управління архітектури області? Ну, підождіть. Перша ступенька, джерело влади є люди, люди добрі, п'ята стаття Конституції, можемо читати третю, восьму, тринадцяту, всі землі, все нам принадлежить народу. Де воно? Ми проти, нас переступили, ну пойміть ви правильно, нас переступили. Я це прекрасно розумію, як проводили громадські слухання, ви не перші і ви не останні, хто так страдає. Я це чітко розумію. Ну як приємно нам. Ну а як це, а толку з того, що знаєте, да, знаєте, чого не, міри не приймаються, чого всі знають? Яким образом? Скажіть, от якщо ви підскажете, яким образом прийняти, зараз приїде голова, я так розумію, райдержадміністрації. Я сумніваюся. Що ми сумніваємося? Що вони плювали на власних, вони бабки, що? І їм сказали, що ви робіть, що хочете, ви будете прикриті. Так само, як і статтю Конституції, депутати обласної ради – це представницький орган, який наділений нуль фактично повноваження. Ми можемо вас представляти, звертатися від вашого імені, але виконавчої дії ми взагалі ніякої не маємо. Тобто, що ви теж не зрозуміли. Ну, Сен Саныч, ну ви теж так не надо. Ні, це вже виходить, а тоді що людям робити? Брати оружие і йти стріляти. Ми з'ясовуємо ситуацію. Питання піднялося. Тримали. Сесія, я хочу подякувати депутатам. Сесія підтримала рішення. Мій депутатський запит був про цю ситуацію, про незаконну ситуацію. Я в скобках написала на думку жителів селища Іланець відносно будівництва батарей. Депутати підтримали. В рішенні сесії всього-навсього три пункти. Перший пункт – облдержадміністрації створить тимчасову комісію для того, щоб розібратися в цій ситуації. Другий пункт – на час роботи цієї комісії призупинити будівельні роботи. І третій пункт – до 15 червня проінформувати жителів селища Єланець про те, які результати роботи цієї комісії. Єдине, що здвинуто з мертвої точки, от Сан Санич знає про те, що є розпорядження через два місяці після сесії, 16 липня, підписано розпорядження тимчасово виконуючим обов'язки Тренді, Тройлі, Трунчі, Трайлі. Ну, фамілія така. Трайлі. Ну, вони всі чужі чи Тройлі. Не хочу каверкати, ну, їй Богу, не пам'ятаю.
підписане розпорядження про те, що створена комісія, і 23 числа ця комісія буде виїжджати сюди в Яланець. Я прекрасно розумію, що мало що дасть рішення цієї комісії. Тому що, ну, по-перше, я дивилася склад цієї комісії. Ну що, обласне ЖКХ там... Ну, Тетяна, ви там є, я там є, я вже бачу, які є тут порушення, і вже бачу ситуацію, і думку людей вже бачу і чую. Ну, у вас будуть вибори, от приймайте, робіть вибори. Ми хотіли послухати Василь Васильовича, він по цьому питанню вообще ніде ніколи не розказував. От хай він скаже, як було прийнято рішення, спасибо, Сергій. Не знаю, я, наприклад, ніде не чула його висказування. Візьміть, будь ласка, копію моїх пояснень і уважно почитайте. Принесіть, покажіть мені відповідь. В поясненні я дав наступне, що громадські слухання мають проводити згідно постанови 555, перший важливий пункт. Василь Васильович, підожди. Без проблем, я знімлю очки, можу вам даже подати. Спасибо за таку подачку. Типа, получається. Ну а зачем вы людей оскорбляете? Я черка ваші слова. Так, народ, ну ви не задали питання, давайте ви. Ви хочете говорити чи ви хочете послухати? Ні, я констатую факт. Факта такого немає. Факт є наступний. Є відповідь поліції. Дайте, будь ласка. Надайте відповідь поліції, я її спростую. Хай нададуть вам копію моїх пояснень, я не заперечую навіть про розголошення персональних даних. Шановна громада, дивіться. Значить, з приводу будівництва сонячних батарей, який алгоритм? От інвестора хто тут є? От комерсантів? От я хотів би одних почути, до кого вони прийшли, в кого вони отримали згоду і до чого тут районна рада разом з депутатами. До районної ради Володимир Миколайович Бур'ян звернувся. Ми відразу це питання винесли на сесію і підтримали. В рішенні сесії було декілька пунктів. Перше. Звернутися до прокуратури щодо перегляду законності і правильності проведення громадських слухань. І друге, звернутися до виконавців робіт про призупинення цієї роботи. Як я й обіцяв Володимиру, ми долучилися до допомоги по складанню позовної заяви і двічі її вже подали. Так, Володимир Ніколаєвич? Совершенно вірно. І прокуратура пропустила мою заяву на міліцію і далі. Тобто, як би все це пройшло, ну, кинули часну охрану і ми сутками спимо тут. І вони вражають. Ну, да, їм. Вони їм вражають, коли ти можна так робити. Тобто, сім'ї вже на пределі теж. Да, тут і жінки, і батьки, усі тут стоять. А нашого нічого. А вас тут взагалі ні одного дня не було. Хай поліція охороняє. Хай поліція, так. Слово сказано, коли перекрили переїзд, то тут нам навіть під річкою не можна було пройти. Поліція під'їхала і в 10 минут убрали повністю заграждення. Тобто, оставили нам в будь-якому випадку законник якихось 25 метрів, і ми по цьому сюди вже заїхали. Ну, як би, вроді би, все, вроді, ніхто не проти нас, но... Роботу, вони вже завезли, вони зараз почнуть роботу, і вони викинуть людей відсюди. Звісно, вони будуть. Це буде бойня. Ну, да. Буде бойня. Буде, звісно. Ми ж стоїмо тут сутками. Чого ви сутками стоїмо? Уже 5 сутки тут стоїмо, повірте. Ви ні разу сюди не приїхали, навіть побалакати з людьми. Вони до нас нічого не мають. Я з Володимиром постійно на зв'язку. Нічого не мають. Ми до них не маємо, вони до нас нічого. Ні, ну що, Василь Васильович, що нам може дати далі? Василь Васильович, ви прекрасно знаєте, хто це дав. Я багато знаю, ну давайте, я як посадова особа не буду робити висновки, хай висновки зробить суд. Тому єдине рішення, яке носить правовий характер, це рішення суду. Тому ми, ну, надали допомогу і учасник бойових дій Володимир Бур'ян підписав цю позовну заяву до Миколаївського окружного адміністративного суду. Ну, немає. Ну що, вони нам відповіли, що ми не стоять сутками. Ось що, нічого. Ми повторно направили. Да. Повторно направили? Да. А як би зробити так, чи можете ви особисто допомогти Володимиру
ну, написати заяву, я не знаю, як це правильно робиться, як це правильно. Ми вже писали. Забезпечення, поки на забезпечення, оце, поки буде суд, щоб вони не робили. Всі проти Люби Васильівни. Та суд таке рішення, так. Татьяна Васильівна, Татьяна Васильівна, а якщо... Селищна рада не приймала рішення, щоб програма не відстроїлася. Рішення прийнято. Рішення приймає державним адміністрацією. Через заходу не мали права. Ви запрошували? Забезпечення позову, щоб був представник уже до... Він три дні там покрутив свої нас і уїхав. Це так не має бути суду. Та не знали. Хто знав? Я не знаю, як ви там говорили, одну із вимог суду до справи за забезпечення позову, щоб перша була ухвала про заборону будь-яких дій. Якщо буде ухвала суду про заборону будь-яких дій, а справа буде далі розглядатися. Ми зараз оцім вже буде заборонено будь-що робити. Ми коли зараз будемо продовжувати засідання комісії, там ще є ваше, я вам надам копію цієї позовної заяви. Ну, а там є нам, про забезпечення? Да, нам зараз важливо довести цю справу до розгляду в суді. Суд – це єдине нормативне, це єдине, що має право. Ну, я розумію, що я людям це сказав. Але, на жаль, сьогодні суд нам надав відмову. Ми знову подали заяву, повторно, з виправленнями. Чому суд не хоче це питання приймати до розгляду, в мене велике. Ну це без питань. Ми знаємо, чого його не приймають і все. Ну це Миколаївська зробити. Вони зобов'язані. Ну зобов'язані. Вони знайдуть причину. Я не давав розрішення. Василь Васильович, ну є ще один варіант для того, щоб це питання все-таки якось уладить, утрясти. Для того, щоб знайти компроміс, я вважаю, що не обов'язково йти через суд. Можливо, рішенням сесії районної ради запропонувати Єланецькій райдержадміністрації відкликати свої, призупинити дію своїх розпоряджень, якими вона дає, адміністрація, дає зелене світло для того, щоб це все мало місце. Можливо, хай би сіли, заставить їх сісти дві сторони, Єланецьку адміністрацію і забудовника, знайти компромісне рішення, виділити землю в другому місці. Якщо вони понесли якісь затрати, відшкодувати їм щось, відмовитися від їхніх усіх соціальних проєктів, прожектів, це там не треба. Садики, не дороги, там нічого не треба. Уйдіть отсюди. А хто їх ті гроші побачить? Нам вже скільки давали і на воду, і на все. Ні води, ні доріг, а гроші давали. Воду одного взяли, вода буде ляватися. А, звісно, не будуть строїти інспекцію. Нічого не вийшло. Це ж давали розпорядження. Держгеокадастр може повлияти райдержадміністрацію. А вона замовляла. Замовником проєкту. Я вам розповідаю. І вона затверджувала. Всі оці виконавчі органи, які приймають саме рішення. Там стільки, декілька розпоряджень. Два розпорядження. Одним розпорядженням дано. Перше розпорядження надано. Ми швидко це вирішуємо. Сьогодні можна питання до екологів. Скажіть, пожалуйста, вирубано 9 гектар насаджень сосни. Росли вони більше як 10 років. Більше як 10 років росли. Чого ж час подали заяву на поліцію, поліція склала документи, пішли документи в екологічні служби. І тепер прийшов від сину, що убиток, бо він писав заяву, убиток насчитали 200 тисяч. А відкрити кримінальну справу можуть тільки тоді, як 2 мільйона. Слухайте, люди добрі, що ж ми знищили?
виснажуємо те, що не нами зроблено. Дивіться, наші люди посадили. Тут важливо, і важливо саме якраз звернутися до екологічного. Треба батареї комусь заробити. В тому числі екологічного заробити. На момент скоєння 15 гривень з кіловата зелені переробки, сума збитків була озвучена. Після цих подій були внесені зміни до законодавства, де сума зменшена з 2 мільйонів, на сьогодні воно попадає під кримінальне провадження. Єдине, що, наскільки знає поліція, 20 тисяч десь. Поліція повторно звернулася до екологічної служби, тому тут треба, щоб екологія наново зробила. Ну, я думаю, що ми після того, як з людьми поговоримо, ми все-таки заїдемо, глянемо на цю вирубану ділянку. Потрібно представника екологічної інспекції, чи він був. Ну, там, розумієте, там почалось зменшування землею. Лісгоспка – це не наша. Лісгоспка – це не наша земля. Селищна рада – це не наша земля. Там почалось зменшування. А як заїдеш, треба за це треба платити. Правильно. Вони не платили ні копійки, і самостійно зробили, і знайшли, будь ласка. Вони тут вирубали кучу хвилин. Давайте я в Єланці зараз рубаю дерево, тут крику буде море. Та які насіння? Чого, коли люди заходять гуляти в йолку на Новий год, дають штраф, а тут вирубали просто так, не за що. Так вони сказали штраф. Поступила ще інформація, що вони будуть, щоб їм хорошо, той вони ще будуть дорубувати ці суми. Скажуть рубати, ми будемо рубати увесь, як вони сказали. Це що це за? Це вообще іздівательство на то, це якась людина це зробила, Соснова. Типова зона, типова зона. І стаття найшлася. А як вирубали? Дерево у палісаднику зрубати, треба йти по розрішенню в поселковий совєт. А це що? Дерево хотіли спиляти і не дали. Тут нічого не було. Цюгу деревину насадили люди. Зато коло Єланецької школи всі горіхи порубали і ніхто не знає, хто дозволяв, хто брав, що робили. Коло школи Єланецької вирубали всі горіхи. Мойку? Ну, дітям. Головне, алею садять 5 років. 5 років поновлювали саджанці на цій алеї між школою і жилими будинками. А готові ви? Ті животні, ці дерева з таким трудом приймалися, 5 років їх поновляли, поки вони вчепилися. А тут готове і сосна. Ви всі розумієте, що сосна вона по сантиметрах росте. І щоб її туди, у нашу землю посадити, і вона прийнялася, це треба велику роботу зробити. Зробили, приїхали хазяї, порубали, знищували все. І ніхто нічого, ніяких законів. Посадили. Добре, ви приїжджаєте в Єлани, у нас тут троїзд, у нас безкоштовно все роздають. Посадили. А ти не знаєш, які кошти. Ти не знаєш, які кошти це все стоїть. Так у нас, Василь Васильович, я вам скажу новість, може це бабські сплетні, але я вас прошу, як мати, як той. Напроти школи построїли здання. Сказали, що там будуть фіси. Люди говорять між собою, що то построїли здання для хранення ягід. Якщо держпродспоживслужба, ну я не знаю, ходять такі розговори, ніхто, воно непонятно. Виступи люди. Центр може хтось ставити здання? Будь ласка, може я тупа, мені, будь ласка, ще раз відповісти на питання. Наскільки правомірно оце все, що вони зробили? Одне запитання і одна відповідь. Будь ласка, мені. Ви в мене запитуєте? Ну, екологів я запитую. Я не пам'ятаю, хто де. Ну, якщо... Наскільки це правомірно? Що стосується екологічних питань, фактично не порушується. Раніше була екологічна експертиза проєктів. На сьогоднішній день її 2 роки вже немає. Є така процедура, називається оцінка впливу на довкілля. Всі види діяльності, які наносять потенційну шкоду навколишньому середовищу, перелічені в законі про оцінку впливу на навколишнє середовище. І виду діяльності, як будівництво сонячних батарей, там немає.
Вітряки є, інші гідроелектростанції є, будівництва сонячних батарей немає. І я тут чую всі питання, які є. Вони стосуються, чому ця земельна ділянка. Вони стосуються шкоди, які потенційно наносять ці батареї. Так. От без виходу говоримо вже, що друге вже розсмотрено. Ні, ну друге. Тому що це не екологічне питання. Сьогодні закон України трактує то, що будівництво сонячних батарей не наносить потенційної шкоди навколишньому середовищу. Одну хвилину. Беріть закон і читайте. Це те, що прийняли наші народні депутати. Ну, понятно. Це раз. Бо це їхні кошти. Де вони будуються? На яких земельних ділянках? І оце питання треба розглядати. Всі згодні. Там по закону, коли приймали ось ці норми, 25-50 метрів сонячних батарей, в поміні не було. Це прийняті закони, Бог зна коли. Під них спеціальні треба санітарні норми. Спеціально вся ось ця чепуха. Радіус ось цей. Значить, сонячні батареї будівництво не наносить шкоди навколишньому середовищу. А це ж ніхто не може доказати. Українського фальшивого, покажіть заключення. А землю уничтожити тут то їх, мене вже потрапити на такій. Ви кажете землю. Земельні питання і питання розміщення сонячних батарей на конкретних земельних ділянках, це потребує розгляду. А вплив сонячних батарей на здоров'я людей, на... Мало нам тут Южноукраїнської атоми. Є такий закон. Нема такого закону, що говорить санітарні норми по барабану. Нема такого закону. Є види діяльності, які потенційно носять шкоду навколишньому середовищі. Вони всі перелічені в законі про ці впливи на довкілля. А це не шкода, що землю унічтолять, палі заб'ють? Ви кажете, що землю... Стоп, земля і будівництво сонячних батарей – це різні речі. На якій землі будуються сонячні батареї – це різні речі. Земельні питання, екологічні питання в даному випадку вони не стикуються, вони повинні розглядатись окремо. Якщо дали земельні ділянки, яким чином це законно чи незаконно, це треба розглядати і вирішувати. Вибачте. А щодо екологічного впливу, я тут не згоден зовсім. Ну, бо ви не тут живете. Вибачте, а тепер я вам задам питання. Як строїлись, як будували атомні електростанції, теж казали, мирний атом, поки не случилось Чорнобиль. І тепер, на сьогоднішній день, ми маємо, у нашій області, ми маємо атомну, і світ навіть в Южноукраїнському світ платиться. Хоча раніше по нормативам вони не повинні були платити за світ. Ну, це одне. Тепер, по деяких істочниках пишеться, в даний час народжуються діти 5, одних істочниках 5, у другому них істочниках 7, що кожна п'ята, сьома дитина в нас народжується з онкологією і з такими болячками, що наші батьки цього й не чули і не бачили. Лікувати цих дітей. Подождіть, не перебувайте, будь ласка. А хто нам докаже, що від тих сонячних батарей не буде нічого? Всі розуміють, і електромагнітні хвилі, і все це на світі, і склад батарей входить, і кадмій, і ртуті, і всяка всячина. І де ви потім їдете? У центрі Єланця поставлять завод по цьому. Є таке поняття, як підвищена сонячна радіація. Оце вона тут буде. Те саме, що у Приозерській Українській області і на Байконурі. Оце саме буде тут. Те саме. Буде на 20% повиситься радіація. Я вам гарантую. Приїдете, замірюєте. Сонячна радіація, вона є і завжди ми. І от зараз ми всі відчуваємо. Сонячні батареї не підвищать її. Буде повищена сонячна активність. Я як посадова особа повинен користуватись законом. Закон каже, що цього виду діяльності немає. Хорошо. Чого не строять батареї коло Миколаєва? Коло того, чого ви лізете до нас? Будують і коло Миколаєва, і коло Нової Одеси. В межах міста 20 гектарів депутати виділили під сонячну електростанцію. Чого в Вознесенську батареї стоять за 15 кілометрів до Вознесенська, а там прямо...
маємо під копійку. На певних пунктів будується. У нас за землю. Оцю землю зашкодять, що у наші правнуки будуть. Я Ну ми кажемо, яке ж це благо для нас. Це моя земля. Ми кажемо в цілому, яким що вплив безпосередньо панелі сонячних батареї на кожне середовище панелі. Мене немає здоров'я на 2 гектари. Не приймало таке рішення, яке прийняло ваше. Відповідь вам загально відома. Правильно. Я пропоную слідуюче. Говорити ми можемо з вами дуже довго, а тоді говорили, сіли, заплакали. Зараз комісія собереться у Василя Васильовича у районній раді. Вони приймуть рішення. Думку людей вони почули. Моя думка заключається в тому, що треба заставити і владу, і заставити забудовників, не ці хлопці, які тут технічно працюють, виконують обов'язки там прораба чи прорабами являються, а керівництво, знайти порозуміння, знайти компромісне рішення. Компромісне рішення, яке б задовільнило і людей, і їх. Тому що якщо два барана зіткнуться на одній тісній, на одному тісному місточку, в лоба, що буває, обоє впадуть і обоє в воді. І результату ноль. Надо знаходити порозуміння. Це одна частина, одна пропозиція. Друга пропозиція. Я дуже сподіваюся, що районна рада буде займати і надальше таку конструктивну позицію. Це єдина влада у нас в районі, яка все-таки офіційно заявила, що вона на стороні людей. І при тому одноголосно районна рада проголосувала одноголосно і зайняла позицію людей. І позовними заявами, і усіма справами, пов'язаними із судовими органами, займаються все-таки люди з районної ради. Тому я дуже сподіваюся, що Василь Васильович разом із районною радою і надалі будуть займати цю конструктивну позицію. І дуже надіюся, що і депутати обласної ради все-таки стануть на позицію. Вони вже стали. Раз підтримали рішення, там, де був мій депутатський запит, вони вже стали. Осталося мелочі. Заставити нашу владу і обласної району, згідно статті 144 Конституції, виконувати рішення місцевих органів влади. Вони зобов'язані це робити. Ну, на жаль, я так слухаю, мене так, на таку думку навіває, що це все не даром, може це все проплачене було, що тепер люди не можуть добитися нічого. Я гуліна свічку не держала, і хтось тільки отримав, не знаю. Вони не поцікавились, хлопці, а чого ви сидите? Я розумію, що десь там якісь домовці. Я їх не бачу. Я тут, вибачте, останні 5 днів, 5 ночей я тут знаходжуся. Я вже в той стадії, що тільки вожді. Це, знаєте, я можу теж сказати, підтримали. Ми тут сидимо. Понімаєте, якщо б ми б тільки зійшли відсюди, тут вже все було б в сонячних батареях. Я назву один приклад. Бездорожжю їздили купа людей Новобузького, Казанківського, Баштанського району, коли була дорога Н-11. Але в Новобузі перекрили дорогу і сиділо всього-навсього, чергувало 6-12 чоловік, а їздили сотні тисяч людей. І ми не біжалися, що вони не з нами. Ми стояли і сиділи. Я вам доношу просто інформацію. Я тут. Я вже 5 ночей знаходжуся тут підряд. Розуміння з місцевою владою в мене немає. Ми побачили, що є нерозуміння. Виглядайте, як з вашої сторони. Тут однозначно видно, не жодним взглядом, що людина підтримує вас. Допомагає всьому, що можна. Рішення
рішення даже на вашій стороні. Це я не знаю, як ви. Ну, дивіться, рішення громади. Ми перший раз це чуємо. Ми були на селищній на сесії. Давайте, коли наші жінки прийшли на сесію, коли селищний голова напав на дівчину. Раз. Обожіть, я доношу інформацію. А коли вони вимагали розглянути наше питання, всі депутати селищної ради просто встали і пішли. І ще й посміхалися. Ніхто на сьогоднішній день не поніс ніякого покарання і взагалі інформації про це ніде немає. Вони просто насміхалися над жінками. Про те, що вони прийшли і вимагали якусь справедливість, щоб підняли наше питання. Це те, що було по факту. Я вам скажу, як по закону, і перший пласт проблеми, знаходиться перший пласт проблеми, навіть не в адміністрації районній. Я не хочу там захищати. Перший пласт затвердження, навіть оцих нікчемних формальних громадських слухань, лежить в рішенні селищної ради. Вони громадські слухання затверджують своїм рішенням і передають вище. Вас фактично підставила селищна рада і далі рішати свої питання. Тобто вся площина от там. Про що я вам і говорю? Те, що коли ми прийшли, ми в селищну раду, вони просто потікали. Я вам дам відповідь, що їх немає. Ну тоді наступний раз дивіться, кого обираєте, кому довіряєте владу. Самі визначайтесь, ви ж виборці. У нас взагалі за останні вибори, ми на собі на селищну голову, вибір без вибору. Ну, я ж не знаю, я ж не місцевий ваш житель, скільки кандидатів, хто там вас балотував. Було 7 кандидатів, знялося 6, залишилося Баданко Любов Васильович. Тобто вибір без вибору. Ви побачили суть проблеми. Ми далі передамо своїм колегам. А чого ви не розумієте, чого суд відмовляє? Бо її зять, її дочка там працюють. Ми можемо тільки догадуватися. В судах. На своєму рівні, ми це питання будемо не тільки обговорювати, а ставити на сесії, на голосування. Я вибачаюсь, ви ось депутат, депутат обласної ради. Зараз ви розглянете питання, ваша комісія розгляне це питання і прийме якісь рішення. На сесії наступні ми будете цей. На даний час, якщо ми, то есть ті люди, які тут стоять і дежурять, якщо ми зійдемо, завтра тут продовжиться будівництво. А вам треба стояти, я зразу кажу, стойте до кінцевого рішення. Я ж не кажу, що сьогодні ми поїхали вивчити до України. Стойте. Комісія не комісія. А все одно стоять треба. Ви повинні стояти до кінця, рішення немає ще. Немає рішення, яке важливе, яке може зупинити це відміна наказу про виділення земельної ділянки. Наказ цей дав геокадастр. Даже ми, які рішення не приймемо, вони не будуть тої юридичної сили мати, вони будуть рекомендувати. Ні, то ситуація наступна. Питання не в земельній ділянці, питання в затвердженні містобудівної документації. Ну або містобудівної документації. Не або. Тому що тільки після містобудівної документації Держгеокадастр надає дозвіл на розміщення того чи іншого об'єкту. Ну люди проти ще земельніш. Вони ж хочуть теж тут. Люди проти самого місця розміщення. Да. Ну вони хочуть ще тут якийсь гектар. Проблема складається з двох частин. Перша частина – це, в принципі, будівництво сонячних електростанцій. Вона не така складна. Друга і основна причина – це розміщення без погодження з місцевими мешканцями. Ми це розуміємо, ми так це розуміємо. Ми не проти, перенесіть їх. Наскільки воно якісне, наскільки якісно проведені громадські слухання, я думаю, що точку має поставити рішення суду. Тому що це є відправним і подальшим в діях алгоритму. Ну, тому що приїжджали… Але вас просимо проконтролювати, щоб такий суд… Такий підтвердження слова Василь Васильович. Це відповідь Миколаївської обласної адміністрації. Розпорядженням Єланицької адміністрації у березні 2018 року надано дозвіл на розроблення детального плану. Це перші кроки. Селищна рада ініціювала слухання, які вона потім затвердила. І ось на підставі вищеозначеного Єланицька адміністрація затвердила проект. Затвердила проект. Я ж кажу, підтвердження того, що скривалося від людей. Затвердила проект, прикриваючись тими грошима, що депутат Верховної ради Лівик привіз сюди і сказав, це для здешевлення питної води. Тобто люди знали виключно про те. От ви опять мішаєте коні, люди разом. Виключно про те, що будуть сонячні батареї на комунальній власності. Ні, ну це про ці фірми люди не знали. Він там Лівик і сказав. Це є свідчення. По Єланцю є декілька об'єктів будівництва сонячних електростанцій. Благо діло, вже всі в цьому наконець-то розібралися. Да, одна із них комунальна. Це та, за яку говорив Лівік. Це для об'єктивності, це не в обвинуваченні, не в захист. Комунальна, яка буде будуватися там наверху, наскільки я розумію, біля об'єкту, ну, за комбікоржем. Будь-які об'єкти, які мають в собі містобудівну документацію,